Итак, с радостью вручаю диплом, подтверждающий, что Надежда Комарова из города Днепр обладательница самой большой в мире коллекции божьих коровок. Значит, любим, дорожим, ценим. З 2014-го рекордсменка Національного реєстру рекордів України. Першого бедрика у вигляді маленької брошки Надії подарувала подруга у 2009-му. Другий був у вигляді чашки, і вже потім, майже через рік, Надія почала збирати сонечок. Зробити колекцію вирішила після того, як нарахувала у себе понад 2000 бедриків. Світовий рекорд вважає спільною перемогою, бо втілити мрію їй допомагало багато людей. Каже, що 10% колекції – це подарунки. Чисте срібло. Крупна монета 3D. Це срібна велика монета 3D із зображенням бедрика. Я знайшла її на сайті за кордоном і не могла її придбати, тому що в Україну її не відправляли. І моя однокласниця з Якутії знайшла саме таку у Якутії та придбала мені. А передавали мені її через три кордони. Сама монета дуже красива та ще як нагадування про школу. Було дуже приємно, що був ланцюг з людей, які передавали її з рук у руки. І все це робили просто так. І жодна митниця її не затримала. За стандартами книги рекордів Гіннеса для підтвердження рекорду залучали біолога, аби підтвердити, що на предметах зображені саме сонечки. Сьогодні ми рахували колекцію предметів Надії Комарової у вигляді сонечок. Дійсно, на всіх речах зображені сонечка, хоч вони різного кольору з різною кількістю лапок, але стилізація забарвлення з цяточками, і на всіх речах були зображені сонечка. Представник Національного реєстру рекордів України Віталій Зорін каже, що за розмірами колекції зараз Надія – абсолютна рекордсменка України. Надія, якщо я правильно пам'ятаю, 52-я рекордсменка. Надія, якщо я правильно пам'ятаю, 52-га рекордсменка книги рекордів Гіннеса з України. У Дніпрі було багато рекордів, але я не пам'ятаю, скільки конкретно. Її колекція за масштабом та абсолютному значенню екземплярів найбільша. Зараз близько 15 тисяч. Навіть не уявляю, коли наступного разу зможемо це перерахувати. Це найбільша колекція в Україні по всіх видах колекцій. Які цілі ставити в майбутньому, Надія не вирішила. Каже, що була б рада зробити музей, але зараз немає ані приміщення, ані грошей. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.